це окрема платформа, і зараз вона і окремо монетизується. От. А YouTube-платформа сплачує кошти за свої перегляди, за свої гатинки. Тобто тільки за відео і за трансляції ти отримуєш годинки. А за шорти ти отримуєш глядачів, які, можливо, прийдуть на твої трансляції або ж переглянуть твоє відео. Це так працює. Аліска прийшла. Зараз скочить. Так. Податки з центів. Да, Наталю, з кожного прибутку треба сплачувати податок. Абсолютно, з кожного прибутку. Тоні, обрігада, аміга, обрігада. Сію. Так, Наталю, зараз мене бачите чи ні? Висимо, чекаємо. Да, без різниці, кожен п'ятий шорт. Даже без тегу? Йой, а в мене без тегу взагалі глухо. На годинки завантажив відео. А якісь теги прописав? У мене із тегами більш-менш льотає. Хоча є такі, що із тегами висять собі. Ніякі. От. А без тегів воно взагалі нікому не потрібно. Його навіть не шукають. Тобто треба, щоб була назва. Назва повторювалася в описі. І слова з опису і з назви були у тегах. Саме тими самими словами. Якщо воно отак от тричі співпадає, то плюс-мінус воно там щось буде. От. А якщо не співпадає, то все, глина. От. Причому шорти в мене злітають ті, які я використовую музику. А я її використовую. Я ж знаю, що все одно з шорцу не зараховуються годинки. Тобто все одно я нічого не отримаю. А оце ж монетизація шорців почалася лише з лютого. От. І у такому разі, якщо до лютого місяця, у мене була така стратегія, що я завантажую ці 15-секундні шорці і накладаю на них безкоштовне відео. Так, чекайте. Куди це ти? Не можна туди. Не можна. Доманик. Іди здоровкайся з людьми. Іди здоровкайся. А не шебуршишся мені шкоду. Все. Поздоровкалася. Деремо і пакети. Просто якщо існує пакет, треба його пошкребти. Отже, значить, а зараз шорти монетизують, тож звук треба використовувати свій. Бо якщо використовуєш звук виконавця, популярний якийсь, то там наполовину ділиться твій дохід. Ну, не наполовину, а якось він там ділиться. Я ще не зрозуміла, але ти і так мало отримуєш коштів, а так ще менше. Тож, ну таке. Таке, друзі. Завершуємо ряд таким чином. Як я вже показувала, витягуємо петлю крепше під першу петлю. Заводимо гачок зсередини назовні. У мене тут зразу і майстер-класи, все на світі. Йой. Витягнута петлю ззовні на середину витягли. Трошечки більше. Є. Потім гачок ввели в останній стовпчик попереднього ряду. Ні, цього ряду. Останній стовпчик цього ряду. І протягнули цю ж витягнуту петлю сюди. Витягли і прив'язали наче стовпчик без накиду. Оце буде перший стовпчик цього нового ряду. Сюди ж у цей отвір витягуємо ще одну петлю. І це другий стовпчик без накиду нового ряду. Ось такого файно.
Продовжуємо в'язати, друзі. Так, зберегти.